Друзі, всім привіт! Ви знаєте, я дуже давно катаюсь на сноуборді і зробив для себе такий собі чек-ліст, щоб не витрачати час на збирання. Коли я кудись їду, то я відкриваю просто на телефоні чек-ліст і по пунктах 1, 2, 3, 4 збираю все, що мені потрібно для подорожі на сноуборді. Швидше разів в 10, мабуть, ніж просто бігати по квартирі та шукати, що тобі потрібно. І подібним чек-лістом я хочу з вами сьогодні поділитися. Можливо, чимось ви доповните його, пишіть в коментах, що я забув. І користуйтеся. Якщо відео було практично, не забудьте дати фідбек, поставити палець вверх. На дворі 5 листопада, і якщо ми згадаємо, минулого року вже в цей час активно воював з нашими електропідстанціями, обстрілюючи їх ракетами та залишаючи людей та медичні заклади, школи, дитячі садки без тепла, освітлення і тому подібного. Перше і, мабуть, найважливіше для сьогодення, для сучасної людини – це зарядка. Якщо нема зарядки, то нема зв'язку, нема можливості взагалі щось десь переміщуватися, бо все у нас підключається від 220. В якості зарядки я гадаю, що у кожного на сьогоднішній день є повербанк. Повербанк може бути на кшталт такого, котрий я заказав на Аліекспресі. Це корпус, а там стоять акумулятори. Купуєте корпус, відчиняється кришечка, відкручуєте і вставляєте туди все. Швидка зарядка, все, що потрібно для повноцінного життя. Звичайно, таскати з собою десь в кармані не дуже зручно, але для таких випадків, коли вдома щось треба підзарядити, топ. До речі, на все, що я купував для себе, я залишу під відео лінки на Аліекспрес, де я все це придбав. Другий приклад повербанку – це ось такий от невеличкий. Ось моя рука і ось в порівнянні. Але тут 10 тисяч, ну реальних менше. Але він дуже крутий, тому що він може запитати і роутер, і GoPro 11, ну тобто моща тут є. Подивіться теж, бо коли вже нема світла, то запитати роутер або ноутбук від будь-якого повербанку не вийде. Треба добрий повербанк. В якості зарядки можна використовувати чи докупити генератор, але це більш логічно для або дачі, або хатинки десь в селі, або якщо у вас адекватні сусіди, ви можете один генератор, я таке бачив, купити, наприклад, на весь під'їзд. Зрозуміло, що всі від нього користуватися не зможуть одночасно, або він буде дуже великий, але для того, щоб зарядитися, для того, щоб підключити там 10 холодильників або якусь невелику побутову техніку, звичайно, можна взагалі без проблем. В квартирі або на балконі включати, заводити генератор та дихати цими газами, ну, я б не рекомендував. Наступне пункт в плані зарядки, підтримки живлення – це портативні зарядні станції. EcoFlow, я гадаю, що розповідати вже нікому не потрібно. Всі ці назви всі українці за минулий рік вивчили. Зараз вони десь останні півроку, мабуть, може трохи більше, дуже впали в ціні, бо люди нахапали собі за бугра ці EcoFlow, ці генератори, і зараз не знають, куди їх дівати. Але якщо порівнювати генератор і портативну зарядну станцію, то в генераторі ви рахуєте ще як мінімум бензин. І я десь отут добавлю мої розрахунки стосовно бензина, стосовно його вартості, стосовно, якщо тільки користуватися генератором, наприклад, тиждень, в яку копійку це виліться. А це не дешево. Наступний пункт – це бюджетний такий варіант живлення вашого помешкання, ваших телефонів і тому подібного. Це інвертор плюс автомобільний акум. Автомобільний акум взагалі не питання його придбати, він не коштує якісь колосальні гроші, там, я не знаю, там, за 2 тисячі гривень, за 3 тисячі, за 4 тисячі можна купити взагалі крутий
акум. Інвертор теж саме. Ну скільки він там може коштувати? Там, на 1 кВт, я не знаю, там, по 1500 гривень, 2, 3. І сюди ж останній пункт – це сонячні панелі. Можливо, у когось із вас вони залишились ще з часів там, туризму, коли людина йде на рюкзак, собі вішає сонячну панель і підзаряджає телефон там, чи якісь свої девайси. Наступний пункт це звичайний ліхтарик на батарейках. Простий, котрий може коштувати копійки, але він може і буде працювати в сотні разів довше, ніж ваш телефон, котрим ви будете підсвічувати. Він буде працювати краще. А якщо там будуть стояти не батарейки, а акумулятори, тоді питання взагалі знімається, світло дали, підзарядили акуми і користуйтесь далі цим ліхтариком. Може бути альтернатива батареїчному ліхтарику ось такого плану. Це велосипедний ліхтарик з таким собі виносним акумом. Тобто, якщо ось подивитись на це діло, то тут 4 акуми. Використовую для того, щоб ввечері катати на моноколесі. Сів, роз'єднали, підзарядили від розетки і користуєтесь на наступний день так само. Наступний пункт – це туристичний пальник. І він виглядає приблизно ось так. Ось моя лапа, ось туристичний пальник. З минулого року, коли я його придбав на всяк випадок, да і взагалі, коли ви багато подорожуєте, це буде, як показує практика, не зайва річ. Все компактно. Що ми тут маємо? Ми маємо тут хопана, ось таку кришку. Це така собі формат кастрюлі, чи як воно називається. Ось. Бачите? Це така міні-кастрюлька, або, якщо хочете, чашка. Взяли, підігріли. Все то. Сюди ж я поклав ось такий мішечок. В мішечку у нас мініатюрний, коштує копійки, ось такий девайс. Такий девайс, він розкладається за 5 секунд і виглядає ось таким чином. Що це таке? Я думаю, що ви розумієте. Це накручується на балон газовий і сюди ставиться кастрюлька. Невеликий, зрозуміло, що це такий формат туризму, щоб на горбі не таскати щось дуже тяжке. Ну і сам балон, котрий вміщується ідеально в цю кастрюльку. Балон навіть ще не розпечатував. Ось так воно виглядає в зібраному вигляді. Поставили, запалили, зверху поставили кастрюльку або чашку. Все ідеально. Саме ця каструля у нас на 800 мл, ну якщо доверху, це десь літр. В зворотньому порядку все отак от у нас збирається і кладемо у такий собі мішечок. Все. Не займає взагалі місця. Ось в одній руці в мене вміщується. Поставив, він собі там стоїть, кудись зібрались на рибалку або на гамаку десь полежати. Ідеальний варіант. В минулому році, коли почав обстрілювати все і вся, в магазинах просто розгрібали акуми та батарейки. Тому моя порада – подивіться, скільки у вас цих батарейок, скільки у вас акумів, і придбайте, якщо в цьому є необхідність. Багато акумів та батарейок не буває. Наступний пункт – це топ взагалі для туризму, для булижників, сноубордів, котрі можуть десь встряти, заблукати та все інше. Це свічки, це сірники, це сухий спирт. Запальничка можете придбати, але це альтернатива сірникам. Якщо це сірники взагалі якийсь туристичний, котрі навіть можна запалити навіть під водою, це взагалі буде топ. Наступний пункт – радіоприймач на батарейках. Коштує копійки, але може згодитися, коли у вас взагалі не буде ніякого варіанту зв'язку, і ви хоча б по радіоприймачу зможете якусь інформацію чути. Наступний пункт, що треба
перевірити, це запаси питної води та їжі. Так, кожен район міста, кожне місто каже, що у нас бювети, у нас вони працюють на якихось там генераторах, акумуляторах. Не знаю, як у вас. В нас бювет, коли нема світла, да, вимикають, наприклад, світло, він не працює. Тому що там насоси, котрі зрозуміло, що не працюють. Наступний пункт – це запас їжі тривалого зберігання. Це важливо, але все, що ви кладете в холодильник, воно буде неїстівне вже через 2-3 дні, якщо у вас не буде електрики. Консерви, вони живуть віками, навіть без холодильників. Якась сублімована їжа, якісь сухофрукти, вони теж можуть жити без холодильників. На сьогоднішній день багато всяких круп, багато всяких каш швидкого приготування. Я не кажу вже про всякі мівіни, котрі можуть зберігатися роками і бути просто топ-варіантом, коли у вас нема на чому приготувати, або немає електрики, або нема газу, коли у вас є мінімальний якийсь газовий балон, або просто двір, де є мангал. Коли вимикають світло, то не тільки проблема в зарядці телефону, а й проблема в опалюванні. Ваші батареї швидко стають холодними. І на цей випадок у вас потрібно, щоб був теплий одяг. Це може бути флісовий якийсь одяг, це може бути термобілизна, це може бути... Подивіться, одяг для лижників, для сноубордистів, для зими. Він зберігає тепло, відводить, якщо ви багато рухаєтесь, всю вологу від вашого тіла, і ви себе почуваєте у будь-якому стані, будь-то сон, будь-то активний рух, просто ідеально. Це не тільки якісь кофти. Більш того, на сьогоднішній день є навіть білизна, котра живиться від повербанку. Тобто якусь ковтинку ви одягли, підключили повербанк і все. І вам навіть не треба якісь куртки. Ви поклали в взуття якісь устілки, підключили від повербанку, і навіть в мінус 20 ви можете пересуватися просто як в плюс 20. Все гріє, все топ. Наступний пункт – це ліки, аптечка та особисті важливі препарати на тиждень або на місяць. Тут вирішувати вам. Це банальні якісь протизастудні препарати до більш важких, більш важливих та більш проблемних в плані їх пошуку в аптеках міста. Якщо у вас є дитина, то пам'ятайте про дитяче харчування, пам'ятайте про дитячі підгузки, пам'ятайте про вологі серветки. Ну, я гадаю, що ви і самі це розумієте. І з тією кількістю, скільки у вас уходить в день або в тиждень, розраховуйте. Все це ви, я впевнений, використаєте навіть і без всяких блокаутів, але запас краще, якщо є, ніж його нема. Наступний пункт – це ваше помешкання, це будинок або квартира. Якщо брати квартиру, то ви можете подумати про утеплення ваших стін, підлоги там і тому подібне. Якщо це підлога, це може бути килим, якщо це стіни, це банально може бути облаштування фасаду, да, там пінопластом чи ще чимось, або просто банально покласти якусь фольгу або екран за батарею, щоб зберегти те тепло, щоб воно не виходило назовні. Та це взагалі-то стосується навіть і не блекаутів, це стосується звичайного життя, звичайної зими, коли у багатьох, якщо не у всіх, дуже велика частина опалення всмоктується холодними стінами вашого будинку, а не виходить у кімнату. Наступний пункт – підготуйте запас готівки, бо, як знову ж таки показує практика, коли вимикається освітлення, навіть якщо в магазині є генератор, і навіть якщо магазин працює, навіть якщо в магазині все топ, і молоко, і масло, воно там не розморожується, то оплатити карткою через термінал в магазині буває досить важко. Цей, наприклад, пункт я просто до серця приймаю, бо 99,9% свого переміщення, покупок
якихось оплат я проводжу карткою, в мене готівка, ну може бути там десь 10-20 гривень на там маршрутку чи ще кудись. Навіть на ринку зараз такі прокачені бабусі, що якщо у вас нема готівки, вони вам кажуть номер банківської картки, і ви переводите в онлайн-банкінгу тут же поруч з прилавком. Хай це навіть 20, 30, 40 гривень, проблем взагалі ніяких нема. Наступний пункт, і я раджу дуже уважно до нього поставитись, скажу як автомобіліст, це безпека пересування людей-пішоходів на вулиці в темряві, ввечері, в темряві. Зараз вже темніше о 5 годині, там, о 6 годині, і це реально проблема. Якщо ви, як пішоход, бачите автомобіль, це далеко не означає, що автомобіль бачить вас. Тим більше, що 90% нашого населення ходить в темному одязі. Це людина-невидимка на дорозі. Неважливо це дорога, неважливо це тротуар, неважливо це зебра. Таку людину не видно. І якщо автомобіліст, котрий вже не перший день за штурвалом свого автомобіля, він передбачає такі випадки, коли людина може переходити по пішохідному переході, навіть якщо ви його там не бачите, то якась дівчина, котра отримала ці водійські посвідчення, або ще людина, котра не має якоїсь практики великої, будьте готові відскакувати. Конкретно в цьому випадку я рекомендую вам подивитись на те, як себе захистити. Це може бути ось такий. Просто копійки коштує, але відсвічує на всі 100. Можете повісити на рюкзак, можете повісити на гудзик кудись, на руку. І будьте впевнені, що це будуть бачити автомобілісти. Якщо ви хочете бути більш прокачаним і не хочете бути розчавленим якимось КАМАЗом або автомобілем, то краще, мабуть, купити гривень 100 стоїть, 150. Ось такий девайс. Ви надягаєте на будь-яку одежу. Ось так. Надягли, застебнули і ходите в темряві. Все круто, все топ. До речі, якщо повернутися до формату ліхтариків, свічок для оселі, то я користувався в минулому році ось таким девайсом. Не пам'ятаю, скільки коштує, залишу посилання, залишу ціну на цей девайс. Написано 100 Вт, світить, дуже непогано. 3 режими. На найменшому світить довго, на найбільшому світить менше. Якщо я не помиляюсь, десь на середньому режимі воно світило порядка 3 годин, щось таке. Не пам'ятаю, дуже давно було. Можна підзаряджати від повербанку і тому подібне. Можна відкрутити, якщо у вас є руки, паяльник, можете сюди встромити ще один акум. Тобто там місця вистачає, там стоїть один акум, здається, 18650, і місця вистачає навіть встромити туди 3 акуми. Інший формат, такий собі світильник. Теж, зараз світло, світить різними варіантами. Світить гарно, яскраво, але зараз день, тому не побачите. До речі, забув сказати, ще в якості освітлення у вас може бути гірлянда. Гірлянда такого плану, але важливо, щоб вона була заживлена від акумів. Від акумів, а не від 220. Світить в повній темряві ідеально. Або гірлянда такого плану теж для нічної підсвітки теж ідеально. Теж живиться від акумів. Відкрили, зарядили, закрили. Дуже дешевий формат ось такої підсвітки. Вставляється просто тупо в повербанк. Берете повербанк, про який я казав, і все у вас світить.
темряві теж не тільки для читання книжок, а й підсвітки теж топ. Наступний пункт – це дізнайтесь у провайдера, чи буде у вас працювати ваш інтернет, провайдер, коли вимкнули світло. Я не буду розповідати про формати, про коли провайдер працює, коли не працює, схочете подивитись. Але що я хотів сказати, що якщо ваш провайдер відповість, що так, вони працюють, і ви можете користуватися інтернетом, то ваше завдання зробити так, щоб ваш роутер працював. А як він може працювати без розетки в 220? Від повербанку, але, знову ж таки, він повинен працювати від доброго повербанку, котрий дасть йому цю можливість, і у вас повинен бути кабель. Приблизно може кабель виглядати так, це залежить від роз'єму вашого конкретного роутеру. Подивіться, купіть, взагалі ніяких проблем нема. Вимкнули світло, заживили від повербанку і користуйтесь інтернетом далі. Чому? Тому що коли вимикається світло, якщо ми з вами пам'ятаємо, то базові станції оператора вашого мобільного зв'язку, котрі, як вважають багато, працюють нескінченно, ні. Вони через 3, 4, 5, 6 годин теж вимикаються, і ви дивитесь на свій телефон, де начебто повинен бути мобільний інтернет, а його нема. І там взагалі нема мережі. Хоча ви живете прямо під базовою станцією. І останній пункт це пункти незламності. В Україні, в Києві, в вашому районі, на вашій вулиці. Їх дуже багато, їх величезна кількість. Вони відрізняються по масштабам, вони відрізняються по сервісу. В деяких, я бачив, просто стоїть там 4 столи, якісь стільці, подовжувач на 4 розетки і все. Людина прийшла, підзарядила, десь там щось попрацювала. Є такі пункти незламності, де там вам можуть надати там якусь допомогу, де якісь пуфіки є, щоб відпочити, там просто розлягтися, щоб пограти з дитиною, там є якісь кутки. Тобто дізнайтеся, пройдіть, подивіться, ніхто вам цього забороняти робити не буде. Друзі, ось такі незамисловаті пункти, але важливі в якості чек-ліста. Якщо у вас є що додати до цього, буду радий почути це фідбеку. І якщо відео було варте вашої уваги, не забудьте палець вверх. До нових зустрічей в нових відосах. Всім пока.